композиції, як вони будуть звучати в альбомі, всім складно, ну, тому що він ще не вийшов. Але я приїхав туди, ми вирішили зробити такий невеликий тур, який називається «Соло Піано». Десь половина композицій — це будуть нові композиції абсолютно, які вийдуть в майбутній альбом. Ну, і ще одна половина — це ті композиції, які подобаються мені особисто найбільше, або ті, які я давно не виконував, і ті, що подобаються вже людям більше. Ну, власне, дуже приємно приїжджати завжди в ваше місто, тому що приходить багато людей, і це вже не вперше. Ну, не перший раз ти даєш концерти, прийшло багато людей, це може бути випадковість. Коли вже там п'ятий раз чи який, і постійно збирається зал, це означає, що тебе тут люблять, тебе тут чекають. І з задоволенням кожен раз приїжджаю сам, з музикантами, але після цього концерту завжди хороші спогади. Тому всім дякую, хто сьогодні відвідує, хто прийшов зараз. Ну і...